Ужгородці та вимушені переселенці йшли пліч-опліч в мирній ході з валізами. Маршрут з площі Петефі до площі Театральної. Ольга з родиною приїхала з міста Дніпра до Ужгорода 1 березня і долучилась до мирної ходи. З однією валізою вона вже вдруге покидає свою домівку. До 2014 року сім'я жила в Донецьку, а після воєнних дій переїхала до Дніпра. Проблеми, які існують, вони не зникають, тому що люди постійно їдуть. Вони їхали з 24 лютого, вони їхали 1 березня, вони навіть зараз виїжджають зі своїх міст. Людей дуже багато, та ця валіза – це все, що ми вмістили, те, що ми нажили за все своє життя доросле. Це вже наш другий досвід, ми вже їхали у 2014 році з Донецька, їхали теж з такою валізою, та синочку було 3 місяці. Їхали на 2 тижні та вже 8 років. Владислав – переселенець з Києва, теж долучився до акції. До Ужгорода він приїхав тиждень тому. Вирішив взяти участь у акції, тому що війна продовжується, але постачання допомоги від Європи зменшується. І якось люди нехтують тим, що думають, що у нас вже, вже все добре, але ми ще потребуємо допомоги. І не тільки ми, і люди по всій Україні. Чимало ужгородців прийшли підтримати співгромадян, що змушені були покинути домівки та рідні міста через війну. Вирішила долучитися, тому що тут мирна хода, яка буде привертати увагу з усього світу на проблему українців. І також, так як останній час зменшилася допомога, яку надсилають на Україну, тому вирішили звернути увагу на це. І також вшанувати хвилиною мовчання тих українців, чиї валізи, на жаль, залишилися без господаря. У мене є родичі, які проживають на територіях, які потерпають від війни, і хочеться підтримати і нагадувати про те, що дійсно в нас зараз в Україні біда, і щоб кожен українець, який десь навіть не вдома, а тимчасово змушений покинути, щоб не думав про те, що про них забули. Хочеться підтримати хвилиною мовчання всіх загиблих, діток, батьків, і нагадувати, і говорити, і голосно навіть кричати всьому світу, що в нас біда, і щоб нас не залишали, а навпаки нам допомагали і протягали свою руку допомоги. Акцію організувала команда проєкту «Ukraine Helpers» спільно з Закарпатською ОВА. Ми на початку війни створили ресурс, де зібрали всі можливості для допомоги українцям. Це склади у світі, які приймають гуманітарку. І за останні 2 тижні ми побачили, що кількість цих складів почала скорочуватись. Тобто люди їх закривають, бо кажуть, що не несуть гуманітарну допомогу. Ми це бачимо і по кількості гуманітарної допомоги, яка приходить до регіону і до України. Тому ми вирішили зробити таку мирну акцію, щоб показати, що проблема переселенців, вона нікуди не зникла. Нам потрібна допомога і нам потрібно звернути наші проблеми от таким чином, що, по суті, валіза – це символ все життя в одній валізі, і люди їхали до нас в безпечне місце. Чимало учасників тримають квіти. Вони хочуть шанувати пам'ять тих, хто, на жаль, не зміг дістатись до безпечного міста та загинув через війну. Сьогоднішній перформанс, який відбувся, це меседж, метафоричний меседж усьому світові про те, що в Україні горе. В Україні триває війна. Війна, яка розділила нашу країну на області, де відбуваються військові дії, і наші доблесні Збройні сили України стримують навалу ворога і б'ють його по всіх фронтах. І інша частина України, яка приймає переселенців. Саме цей перформанс був направлений на те, на долі людей, які були вимушені покинути свої домівки і приїхати до Закарпаття.